Стрітення Господнє завершує цикл різдвяних свят. Саме до цього дня в колядках та щедрівках християни прославляють новонародженого Христа. На стрітення віряни згадують одну з найважливіших подій земного життя Ісуса Христа. Відповідно до Євангелія, на 40-й день після народження Ісуса Пресвята Діва Марія і праведний Йосип принесли дитину в Єрусалимський храм, щоб за звичаєм поставити перед Господом. В цьому святі ми бачимо постаті праведного Симеона і пророчиці Анни, які зустрічають Ісуса Христа. Ну і це свято в народі має також багато таких традицій, бо святимо свічки той день і свято стрітення, ніби зима з весною зустрічається. Ну але духовне це свято, це є власне зустріч ніби Старого Завіту з Новим Завітом. Справедний Симеон як представник Старого Завіту, який довго очікував Месії, йому було об'явлено, що він побачить на своїх руках, буде тримати Месію. І власне ця зустріч відбулася. Ну символізує нашу зустріч з Богом, не перше нашу зустріч з Богом. У день стрітення Господнього в церквах освячують свічки, які охороняють житло від блискавки. І до сьогодні люди вірять у силу стрітинської свічки. Ісус сказав: «Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме в темряві, а матиме світло життя». Відтак запалені на стрітинських богослужіннях свічки вказують на світло вчення Ісуса Христа, яке просвітлює людські душі. Свічки символізують теплоту молитов, сердечне покаяння за гріхи, старанність у служінні Богу. По закінченні святкової літургії свічки освячують і стараються донести їх запаленими із церкви додому. Христос є нашим світлом. І кажуть, знаєте, якщо в душі перебуває Господь, Божа благодать, то і в душі в нас стає світло, зникає темрява гріха. І, власне, ця свічка, вона молитва, яка промовляється над тими свічками, освячення, укроплення священною водою, вона дістає таку не тільки символіку, але навіть певну силу, бо завжди в народі казали, це громовиця, яка відганяє хмари грому, граду чи якоїсь небезпеки. І, власне, ми віримо в те, що Господь через навіть через ту свічку, Господь, не свічка, а Господь нас захищає через нашу віру. Свято стрітення є певним знаком для кожного християнина, що Бога потрібно відчути серцем і душею. Він є в кожному з нас, каже отець Василь Брона.